Місія – вижити, а рашисти тим часом, щоб всі повиздихували. Ось такі от плани в українців на майбутній опалювальний сезон. Урядовці кажуть, буде надскладно, але ми тримаємося. У нас є план А і Б і В. Повірте мені. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми дізнаємося, що несе нам новий опалювальний сезон і як зустріти його у всеозброєнні. Коронавірус, війна. Українці ухиляються від нових викликів життя, як можуть. Вони вже як Нео із фільму «Матриця». І якщо українці в цих реаліях чим далі тим абсурдніших якось ще виживають, дають собі раду, як це їм вдається, Бог його знає. Але... А якщо когось жаба дали? Якщо когось жаба дали, ну так хай спробують удачу. Та от попереду новий виклик. Це багатостраждальний, такий очікуваний і такий щоразу ненависний. Ні, не бархатний, а опалювальний сезон. І як зазначають урядовці, він цього разу буде не простим, а спонсором цього всього щастя для нас, звісно, є ні, не наша влада, а ерефія. Цей опалювальний сезон може стати найважчим в Україні та світі. Україна посилено готується до майбутнього опалювального сезону. Країна готується до важкого опалювального сезону. Єдине, що тішить і вселяє віру у те, що українці під час цього опалювального сезону таки мають шанс на життя, це те, що ціна на газ для населення не зросте. Як і обіцяли, всі тарифи цієї зими залишаються без змін. І за це низький-принизький уклін нашим урядовцям. Головне, що при цьому преклонінні нерв у спині не защемило. Стой ровно, і Господь тобі поможе. Та не дуже поспішайте ото молитися за порятунок душ наших урядовців, тому що таки щось вони не договорюють. Виявляється, не все так просто. Теплопостачальні компанії в Україні почали отримувати дуже цікаві платіжки за газ. Де вартість блакитного палива у 3 рази вища, ніж є зараз. Урядовці хрестяться, божаться, що простих смертних це підвищення ціни на газ не торкнеться. Та от експерти іншої думки. Населення це теж може торкнутися, тому що відповідну категорію потрапляють і ОСББ, тобто об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І для них відповідні тарифи також, чи ціни, точніше, також будуть підняті. Втім, уряд запевняє, що впродовж 2 місяців це ще не буде підвищення чинним, хоча теплові компанії вже кажуть, що у них вже є відповідні забаганки Нафтогазу щодо підняття вартості газу вже в червні. Кабінет міністрів каже, що ні для кого, ні для теплокомуненерго, ні для домогосподарства, ні для ОСББ ціна газу не змінюватиметься, проте ті контракти, які вже надіслані, вони містять зовсім інші цифри. Без стида, без совісті, тупо. Щоб пережити цю зиму, Україні потрібно щонайменше 19 мільярдів кубометрів газу. Наразі в сховищах є близько 11. Решту урядовці хочуть або купити, на це десь нам треба 8 мільярдів доларів, або позичити у міжнародних партнерів. Неабиякі тут надії і на ленд-ліз. Нам потрібен газ. Дійсно, більше, ніж нам потрібні гроші. Ленд-ліз це дозволяє. Тобто, якщо вдасться домовитися, на досить таких приємних для України умовах, це буде просто прекрасний. Ми можемо придбати американський або катарський скраплений газ. І якщо ще підпишемо довгострокові контракти на постачання блакитного палива, то нам його продадуть за дуже вигідною ціною. Круто. Жодних проблем отримати природний газ із європейського ринку немає. Україна має достатні потужності по імпорту з таких країн, як Польща, Словаччина, Угорщина, навіть Румунія. Ціна буде визначатись на рівні довгострокових контрактів. Ціна буде значно нижчою за $1000. $1000 за 1000 кубометрів.
Вот это поворот! Це просто нереальна ціна, скажу я вам. І це при тому, що газ у Європі коштує 2,5 тисячі доларів за тисячу кубометрів. Чому ж для українців вартість має бути удвічі меншою? Бо ми ще не є членами Євросоюзу? Чи під час підписання контракту якось так вийде, як завжди, що ціна підскочить в рази і здати назад українцям вже не вдасться? Це ж було вже. Та нашим людям до такого не звикати. Головне тут, щоб в кишені до пересічних українців не лізли, аби всі ті дірки потім залатати. Але то не факт, що українців пересічних минеться участь, але то буде потім, коли мораторій на підвищення вартості тепла та газу буде знято. І ціни як скакнуть, що українці тільки ахнуть. Он в Європі вже офігівають. Кабінет міністрів каже, що він в якийсь спосіб компенсує різницю в цінах і тарифах, але механізми цієї компенсації досі невідомі. Не варто також забувати про те, що у нас і у самих справи із видобутком газу непогані. Незважаючи на військові дії і постійні обстріли, видобуток власного блакитного палива в Україні впав всього на 6%. Тому надія є. Будемо з газом, своїм чи запозиченим, неважливо. Після перемоги розберемося. Після перемоги розплатимося. Відкласти до листопада місяця ще 3 мільярди з внутрішнього українського видобутку – це абсолютно вирішувальна задача. До сьогоднішнього дня великих втрат від бойових дій з точки зору видобутку не сталося. І є деякі невеличкі пошкодження, але в цілому система видобутку працює, як працювала. Аби зима не прийшла, як завжди несподівано, в Україні взялися перевіряти на справність усі теплові електростанції. Як відомо, ворог наш добре лютує і ще й неосвічений. Не знаю, як то за правилами треба вести війну у 21 столітті. Вони ж як з кам'яного віку, оті мавпи із гранатами. Розкидають ті снаряди, куди попало, і нищать ними зовсім не військові, а цілком цивільні об'єкти. Там, де зберіглися батареї, скоріше за все, вони будуть теплими. Зі 180 ТЕС і ТЕЦ, зараз гарантовано працює близько 60%. У інших є проблеми. Вони пошкоджені чи зруйновані внаслідок військових дій. На сьогодні 585 тисяч споживачів не мають доступу до електричної енергії. Понад 240 тисяч сидять без газопостачання. 5% встановлених генеруючих потужностей вже зруйновано. 35% генеруючих потужностей знаходяться на окупованих територіях. Але українці тримають хвіст трубою. Там, де російські орки розбомбили ТЕЦ, українці роблять все можливе, аби їх відновити. І намагаються встигнути до початку опалювального сезону. Але на всяк випадок не кажуть, де і за скільки. Вона буде працювати і надавати свою послугу. А коли це буде, де вона буде стояти, як буде, в якому режимі вона буде працювати до перемоги, я б не хотів би про це взагалі говорити. Хоча експерти кажуть, що в сьогоднішніх умовах війни і врахувавши досвід війни росіян у Грузії, то під час опалювального сезону варто ставку робити більше не на відновлення теплових електростанцій. Адже це чудова мішень для нашого ворога. Вони будуть намагатися наш народ заморити голодом. Голодом не вийшло, скільки вони не крали нашого українського зерна і не спалювали наші поля, знищуючи урожай. Тому під час холодів вони не уникнуть можливості потероризувати наш народ ще холодом. Є мандражик такий, навіть немаленький. Тому в цій ситуації чудово було б запастися модульними котельнями. Одна з загроз на цього опалювального сезону є те, що росіяни можуть атакувати власне об'єкти інфраструктури, енергетичної інфраструктури, фактично ставлячи міста на межу виживання. В тому сенсі має більш доцільно відбудовувати не одну велику ТЕЦ, а ставити малі модульні котельні, максимально розпорошені. Таким чином повністю зруйнувати життя мирного міста буде набагато складніше. Тобто ви не можете одною ракетою там зруйнувати, там, грубо кажучи, 20 модульних котелень. В уряді запевняють, що щось таки купляють, на всяк випадок. З цією метою уряд планує закупити резервний об'єм обладнання, який може тимчасово забезпечити тепло
за рахунок модульних котелень, також енергію за рахунок генераторів потужних, також постачання води. Я сподіваюся і дуже вірю в те, що він залишиться резервним, але ми накопичуємо такі резерви. А от на Львівщині – молодці. Батя, я стараюсь. Не чекають, коли уряд із свого барського столу якихось там пару твердопаливних котелень скине. Бо не факт, що у резерві вони у них виявляться у потрібний момент. А самі взялися за забезпечення себе ними. Ну і їм ще пощастило із спонсорами. Вони їм у цьому активно допомагають. Передають безоплатно ці котельні. І заразом йде активна фаза заготівлі дров. На сьогоднішній день опрацьовуємо з бюджетними установами їхню потребу в оновленні генераторів і придбання мобільних котелень. Але експерти кажуть, що запастися твердопаливними котлами – то одне, а от мати чим їх палити – то вже питання інше. Кажуть, дров може і бракнути. Вам треба котельні з паливом. У нас вже в минулі роки був дефіцит твердого палива загалом на ринку, тобто його не так просто зараз і купити. Бо у нас в Україні, як виявляється, не все так просто із деревами. Заліснення території всього на 16%. І то чорні ділки умудряються якимись своїми шляхами ще багато дров вивезти у невідомому напрямку за кругленькі суми. Куди ж ти дивився, хазяїн ти? А тут, якщо ще у всіх твердопаливні котли будуть, то не факт, чи вистачить всім лісу. І не думаю, що чорні лісоруби під час війни перестануть робити свою темну справу. Не ваше діло, ідіть на... Та й, шановні, про заготівлю дров треба думати завчасно. Я натомість думаю, що за 2 місяці це зробити вже дуже складно. А от у столиці взялися за інспекцію щитових у багатоповерхівках. Ні, ну ладно, з мене корона не впала. Бо ж всі розуміють, коли газу не стане, то всі увімкнуть свої електричні обігрівачі. І навантаження буде таким, що дай Бог, аби система витримала. Але, як показала інспекція, із щитовими у багатоповерхівках у нас бідонька біда. Щитова просто ганебному стані знаходиться. А що вони хотіли? Стільки років, 30 років незалежності, ніхто у ту щитову не заглядав. А тут війна, прийшлось подивитись. Звісно, від побаченого управлінці міст в шоці. Це питання безвідповідальності. Ми говоримо про роботи, які не потребують якихось колосальних грошей. Підтягнути певні контакти, замінити дрібні якісь деталі в щитових. І не більше. І від цього залежить 70% надійності зимою от цього обладнання. У нас в Україні завжди так. За щось беремося тільки тоді, коли півень в одне місце клюне. Або ж голуб. А от у Запоріжжі, кажуть, готуються до будь-якого повороту подій. Розглядаються всякі варіанти. І переход котельних на зжижений газ, і переход роботи котельні на електроенергію, переоборудування. Під електроснабження. Ну а щодо Рівного, то складається враження, що тут тільки на того півня, що клюне, у п'яту точку і чекають. Ну що, ти там? Ілі ні? Станом на сьогодні, я не хочу тої цифри називати, бо вона є вкрай страшна. Станом на сьогодні не підписано жодного акту готовності головами ОСББ. Якщо вони розраховують на те, що ми потім будемо в авральному режимі, це всі будуть бігти і робити для них, бо вони будуть давити на те, що ж ви людей лишаєте без тепла, то так воно не відбудеться. Опалювальний сезон ось вже видніється із-за обрію, а рівняни застигли у якомусь очікуванні отого знаку, що пора братися за підготовку отих сан до зими. Думай, де? На рівні ж влади міста то розказують, що до опалювального сезону, а точніше до якихось військових ризиків, готуються. От готують якусь матеріальну базу, що якщо раптом обстріл і не буде газу і тепла у помешканнях, то все швидко відремонтують. Готуємося і створюємо матеріальну базу на комунальних підприємствах, в департаменті інфраструктури благоустрою на випадок ракетних ударів і, скажімо так, аварійних незапланованих поривів, які можуть відбутися в нас внаслідок обстрілів. Так само ми створюємо певний матеріальний резерв для того, щоб оперативно це ладнати. Він є наявний, і ми над цим працюємо. Але розказувати вони можуть будь-що. Не думаю, що перед громадою хтось прозвітується, що вони купили і за скільки. Папірці витрат то ще можуть показати, а от товар у наявності – то не завжди. Та й матеріальна база – то добре, але, напевно, було б краще закупити якісь твердопаливні котли чи випросити їх у якихось благодійників.
Бо, як розповідають, у 2014 році під час вторгнення Росії на Донбас саме твердопаливні котли допомогли місцевим пережити холоди. Та сама історія і з Грузією. Там людям доводилося рубати дерева в парку, аби вкинути дрова у буржуйку і не задубіти від холоду. Але про котли наша влада подумає потім, коли вже буде пізно, чи коли вже буде не треба. Або хай кожний сам займається порятунком свого життя. Да. Отвечаю. Зрозуміло, що покладатися на владу – то діло таке собі. І за своє життя треба, звісно, подбати самому. Зробити хоча б те, що у власних силах. Ну, наприклад, якщо є газове опалення, то купити електрокотел. Ну і не забуваємо про міні-котельню. На всяк випадок. Маєте альтернативу у вас. Є газ, є електрика. Немає електрики, бо також пропало світло, все, у вас немає чим обігріватися. Люди думають, ось там заміню на електричний, тобто той старий викинув. Ні, хай краще буде, поєднуйте. І ще одне – це сухий спирт. Він багато місця не займає, але стане у нагоді, коли не буде ні газу, ні електрики. Оцей сухий спирт дає нам можливість розігріти їжу. Якщо немає ні газу, ні електрики. Урядовці попередили, цей опалювальний сезон буде надскладним. Українці, готуйтеся. Не треба нас лякати. Одні взялися за відновлення ТЕЦ, інші – за ремонт щитових. Інші чекають знаку з неба. Але ми маємо розуміти, що нам цієї участі не уникнути. І аби цей сезон для нас пройшов якнайменш болючіше, то за тепло в домі варто подбати самому. Практично під час кожного опалювального сезону ми боялися, що вартість теплопостачання зросте. Бо комуналка у нас і так не мізерна, що не скажеш про зарплати. І особливо зараз, коли люди без робот позалишалися ще під час пандемії коронавірусу, а після війни то й поготів. Але українці тримаються. Якось. А тут ще на носі зима. І комуналку теж ніхто не відміняв. Але добре, що хоч наклали мораторій на збільшення вартості на тепло та газ. Українці видихнули з полегшенням. І ще й урядовці обіцяють, що субсидії ніхто не скасовував. Дихати стало ще легше. Але за які гроші то все буде робитися – невідомо. Бо ми ж всі знаємо, що коштів зайвих у державному бюджеті немає. Все йде на боротьбу із російськими загарбниками. Але урядовці обіцяють. Сподіваємося, що обіцянки ці потім не вилізуть нам боком. Готова. Ну потім, після нашої перемоги. Але то буде потім. Зараз потрібно вистояти всупереч всьому. І нагадаємо, що під час цього опалювального сезону вижити буде складно, але можливо. Головне – надіятися на себе, а не на владу держави, області чи міста. Ну і, звісно, на наші славні ЗСУ. Аби вони чим швидше надерли дупу проклятущим окупантам і дихати у світі стало вільніше. Коли це буде? Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І до зустрічі в суботу.